Є дуже багато жартів, що після 30 хлопці більше тратять на ліки, ніж на відпочинок. Тому я вирішив вам показати, що це дійсно не жарти, а от така моя аптечка. От я недавно придбав собі аптечку і заповнив її ліками. Зараз вам покажу, що в мене в Німеччині є. Відразу скажу, що більшість ліків привезені з України. От такі ліки виписав мені лікар від гастриту. Я часто користуюся септифрилом, тому що болить горло. В Греції у мене були такі опіки спини, що там мені виписали таку мазь. Це я не знаю, що це. Триакутан. Календули мазь з України привіз собі, ще не пробував. Панадол. От така річ для горла Фіорта з України. Фармадол. Парацетамол, спазмалгон, валер'янка і навіть є корвалмент на всякий випадок. От тут, в нижній частині, ще більше. Це у мене уголь активований, панкреатин, тому що у мене проблеми з желудком. Це у мене атоксил з України, це на випадок той, коли мішаєш вино і пиво. Так, спазмалгон, фармадол, цитрамон, от тут, от. Це від горла. Так, для носа, ще якась мазь, не знаю, що це, герпевір, для від герпеса. Так, валір'янка на всяк випадок, якщо мене хтось доведе. Амоксил, не знаю, від чого це. І німісіл. Оце моя так аптечка виглядає. Окрім цього, в мене є така от крута мазь. Привезли мені з Чехії, це проти болю спини. Є така сама мазь з України проти болю спини. І ще є мазь, от тут обов'язково собі купіть, якщо ви живете в Німеччині, арніка. Вона дуже допомагає лікувати, якщо якісь синяки, щось, якісь шрами. Зараз я нею лікую опіки, вона заживляюча мазь, дуже допомагає. В ДМі вона є. Так, і ще в мене є тут амізон, а, і ще мукалтин, от я їм. Мукалтин від кашлю. От такий набор ліків у мене. Якщо потрібно, я розкажу, як тут в Німеччині лікар виписує ліки і як працюють рецепти.